Всім привіт! Мене звати Женя, я чайна ентузіастка, чайна шептунія. І якщо ви перший раз на моєму каналі, або ви випадково натрапили на це відео, то лишайтеся зі мною, бо зараз я вам дуже наочно розкажу і головне покажу, що таке гунфу-ча. І після цього відео ви будете чудово розбиратися, будете знати нюанси цього чаювання і будете виглядати як справжній чайний ентузіаст та професіонал. Тож давайте починати. Чаювання гунфу-ча – це зараз дуже на слуху, це стає все більше і більше популярне. В Україні це взагалі просто бум, в інших європейських країнах це десь там трошечки, можливо, підбирається. Давайте розбиратися з вами, що ж таке це гунфу-ча. Я поясню, що це таке, чим воно відрізняється від більш для нас звичних стилів заварювання чаю, і покажу вам просто покроково, як заварити гунфу-ча, і ви прямо одразу після цього відео зможете піти і заварити гунфу-ча для себе як справжній майстер. Тож, давайте почнемо з того, що таке гунфу-ча. Гунфу-ча – це китайська система заварювання чаю. Це не тільки система заварювання чаю, це взагалі більш таке широке поняття, це є певною філософією, але сьогодні ми не будемо дуже заглиблюватися в такі філософські, можливо, навіть якісь езотеричні поняття. Якщо вам буде цікаво, обов'язково подивіться моє відео про те, як гунфу-ча допомагає нам активізувати всі 6 наших чуттів, інтуїцію, до речі, також, бо це 6-те чуття. Я обов'язково лишу посилання на це відео в описі цього відео, і в кінці цього відео ви також побачите плашечку, зможете прийти і подивитися. Там дуже класне відео, я прям сама його дуже люблю. Значить, взагалі в світі є 3 найбільш розповсюджених стилі заварювання чаю. Перше – це western style, і це найбільш для нас звичний метод заварювання чаю. Це коли береться чайничок, туди складається чайне листя, заливається водою, це листя настоюється десь 3-4 хвилини, і потім ви наливаєте це в чашку і, значить, цей настій п'єте. Це називається western style. Так п'ють усій Європі, ви прийдете в ресторан, вам також запропонують так само попити чай, тобто це дуже звично і дуже зрозуміло. Далі є другий спосіб заварювання чаю, він називається grandpa style англійською, тобто, якщо українською перекладати, це такий дідівський метод дідуся. І ви зараз згадаєте, що це таке. В Україні, в Радянському Союзі він був дуже популярний. Наприклад, у мене батько заварював саме цим grandpa style. Тобто, що це означає? Береться заварник, туди насипається листя, воно заливається водою і воно настіюється. Робиться такий дуже плотний, дуже насичений настій, який може там настоюватися годинами, і навіть на наступний день його можна пити. І потім береться якась частина цього настою, наливається, заварка, як ми її називали, згадуйте, наливається в чашку і доповнюється окропом. І отак от п'ється. І ми, принаймні я в своєму дитинстві, ми пили тільки так. Це називається grandpa style. Тепер ви, можливо, також знаєте, як це називається по-науковому. І тепер, що ж таке гунфу-ча? Гунфу-ча – це китайський стиль заварювання чаю. І він від western стайлу відрізняється 2 основними моментами. Перше – це самим процесом заварювання чаю, і друге – це сировиною, яка використовується. Тож, давайте почнемо з процесу. Основною різницею в процесі заварювання western style та гунфу-ча є те, що гунфу-ча – це чай, який п'ється проливами. Що це означає? Я сказала, що в western style ви поміщаєте листя, ви настоюєте кілька хвилин, і потім ви п'єте цей чай, і все, і потім ви його викидаєте, і ваше чаювання закінчилося. При бажанні ви можете залити другий раз, але ви прекрасно пам'ятаєте, що вже він майже не смачний і ніякий. В гунфу-ча листя залишається в контакті з водою буквально секунди. І тому таких проливів здійснюється за одне чаювання багато. Там від 5-6 і до 10, якщо це якісь там старі шу-шен-пуери. Можливо, зараз для вас це звучить трошки незрозуміло, але я вам зараз буду показувати, і ви все чудово зрозумієте.
Коли ви станете таким дуже пристрасним, фанатичним прихильником гунфуча, таким як є я і багато людей, які також, можливо, дивляться це відео, якщо тут є чайні ентузіасти вже з досвідом, будь ласка, теж мені поставте згоду, що ви згодні зі мною, що потім у вас буде дуже багато різних гайванів, глечиків, чайничків, і для кожного виду чаю ви будете мати свою посудину, в якій ви її заварюєте. Так, у китайській класифікації існує білий чай, зелений чай, жовтий чай, улун, червоний чай і постферментований чай. Він ділиться на дві категорії – це шу і шенпуери. Я зніму інші відео про кожен з видів цього чаю, розкажу вам якісь нюанси і вже покажу вам такі більш глибокі техніки, яку посудинку брати для кожного чаю. Але зараз я вам хочу сказати, поки що це все забудьте, ви починаючий чаювальник. За допомогою гайвані, це називається гайвань, це отака чашечка з широкими краями і з кришечкою. За допомогою гайвані ви можете заварити будь-який чай. Ви можете заварити жовтий, зелений, і шу, і шенпуер, ви також можете заварити в гайвані. Тому це перший і ваш основний сосуд, який вам знадобиться. Я буду заварювати, і одразу, як я буду заварювати, я буду вам розповідати, що і для чого я роблю, так просто буде простіше. Ви одразу будете все запам'ятовувати. Тож, давайте почнемо з того. Ви бачите, що в мене всі мої посудинки стоять на такій дощечці. І що ж це за дощечка? Ця дощечка називається чабань. Я вам її зараз окремо покажу. Покажу вам окремо чабань. У мене чабань маленька, вона для одного чаювальника, або якщо ви будете пити вдвох або втрьох, ну це вже як ви там організуєте свій чайний простір. І от дивіться, вона відкривається і тут є таке дно. Чабані бувають дуже різними за формою, за розміром. І, в принципі, чим більше людей буде приймати участь в вашому чаюванні, тим більше чабань вам буде потрібна. Ну і взагалі чабань – це таке місце, де ви можете розміщувати якісь інші предмети. Наприклад, ось в мене є такий котик, це називається чайна тваринка. Зараз не буду заглиблюватися на що чайні тваринки, ви подивитеся мої інші відео і ви дізнаєтеся. Зараз не про це. Там, наприклад, у мене є камінець, тобто можна сказати, що це такі прикраси, які несуть якийсь зміст. І от якщо у вас, наприклад, чабань велика, ви можете оце все розмістити на чабані. Там свічечку запалити. Оскільки у мене зараз чабань маленька, то я просто ставлю котика поряд, там камінчик я можу поставити сюди і так далі. Зараз ви побачите, на що потрібна чабань, коли я буду заварювати чай. Одразу хочу сказати, що ви можете обійтись без чабані на початку. Потім ви захочете її придбати. Вона дуже зручна, але на початку можна пити без чабані. І тепер гайвань ми вже знаємо. Ця гайвань досить маленька, вона, я думаю, 80 мл або 100. Зазвичай гайвані десь приблизно такої ємкості є, тобто 80-150 мл. Це такі більш стандартні гайвані, і вони будуть достатні, якщо ви п'єте одна чи один, якщо ви п'єте вдвох або втрьох. Якщо вже більше, ніж 3 людини, то треба вже брати більшу посудину. Існують більші гайвані. В мене, наприклад, є гайвань, яка там 300 чи 350 мл, така велика, ну, для того, щоб, значить, заварювати на компанію. Знову ж таки, 1-3 людини такої маленької гайвані достатньо. Тепер, у мене є ще така скляна посудина. Значить, це називається, українською це називається чахай. Англійською це називається Fairness Cup, і китайською це називається Gongdabae. Що це означає? Fairness Cup – це, тобто, чаша справедливості. Запам'ятайте це, і зараз, коли я буду заварювати, ви побачите. І, звичайно, в мене є піалка. В китайському чаюванні чай п'ється маленькими піалками. Піалки можуть бути трошки більші. Вони можуть бути такі, це стандартні. Так? Тобто тут десь, я думаю, 40 мл десь. Можуть бути трошки більші. Але тут і суть в тому, що ви п'єте проливами, як я сказала,
і ви п'єте маленькими порціями, чай завжди теплий і він завжди оновлюється. Тому в китайському чаюванні не п'ється такими великими кружками по пів-літра. Це не добре і не погано, просто тому що це інший стиль. І зараз ви побачите. Тепер, що треба для китайського чаювання? Що треба для того, щоб заварити гунфуча? Дивіться, треба гаряча вода. Для кожного чая існує різні температурні умови. Тобто, якщо ви там заварюєте, наприклад, зелений, там ви максимум берете 80 градусів, там від 60 до 80 і так далі. У мене є окроп, це в мене вода тут 100 градусів, значить вона закипіла. І ви бачите, що я використовую термос, глечик-термос. Чому я це роблю? Тому що ми будемо пити проливами. Тобто ви будете заливати, пити якийсь час, потім знову заливати, пити. Якщо ви просто воду скип'ятили, поставите там чайник біля себе, залієте один раз, на наступний залив вона вже буде холодніша. І, звичайно, у вас вже якби не буде так заварюватися, як ви хочете. Тому дуже важливо, щоб температура підтримувалася стала для заварювання. Для того ви берете або термос. От у мене такий глечик-термос з кнопочкою, ви можете брати термоси, які відкручуються, або ви берете спеціальний чайник, гуснек, такий він з такою дуже вигнутим, таким тонким носиком, який постійно у вас стоїть на підставочці, і там постійно підтримується температура води. Ви берете, як вам зручно, як зручно. Тепер дивіться, що я буду перше робити. Я нагрію спочатку гайвань. Що це значить, що я нагрію? Я беру і трошки налью туди гарячої води і закрию. Чи треба завжди нагрівати гайвань? Ну, дивіться, якщо, наприклад, я заварю білий чай, зелений чай, тобто такі більш делікатні, ніжні чаї, можна не нагрівати. Але, в принципі, завжди краще нагріти, бо порцеляна буде більш теплою і якби чай буде краще розкриватися. У мене я буду заварювати шен-пуер, а він потребує такого гарного нагріву. Тому я розігріваю гайвань. Я трошки потримала там воду, вона вже тепла, ви можете помацати її. Тепер звідси воду я виливаю в чахай, і я трошечки звідси виливаю в чашечку, тому що з теплої чашки, з теплої піалки завжди приємніше пити. І ви навіть знаєте, що коли в ресторанах в хороших вам подають якусь страву, то вони тарілки пропарюють перед цим і вам подають на теплій тарілці, і тоді краще розкривається аромат, і вам приємніше їсти. У вас більш приємніший досвід. Тепер, дивіться, у мене, гаряча гайвань. І тепер я беру, і от моє чайне листя, яке я буду заварювати, я туди засипаю. Звичайно, у мене вже є всі приладдя, у мене є спеціальні там інструменти, у мене є оця чашечка для чаю, це називається чахе. Але якщо ви тільки починаючи, ви обійдетеся без цього, бо я можу просто взяти пакет і з пакета насипати в гайвань. Так, це не так класно, естетично, але, як сказати, це serve the purpose, тобто це робить те, що вам потрібно по кінечному рахунку. І тепер дивіться, я знову ж таки заливаю, так, залила, я закриваю, тепер я виливаю водичку звідси. І тепер, тобто скільки у нас минуло? Буквально 2-3 секунди, бачите? І я вже раз, і я зливаю перший пролив. Я вже зливаю сюди в чахай. Дуже класний аромат пішов. Значить, давайте спочатку, як це я роблю. Дивіться, я трошки отак от зміщаю кришечку, для того, щоб я побачила там трошки листя, так? От. І потім наприклад, мені зручно брати так. Я беру цими 2 пальцями, сховаюся, щоб камера не втрачала фокус, беру цими 2 пальцями, вказівним пальцем я тримаю кришку, цей палець у мене вільний. Ну, мені так зручно, але ви можете будь-яким пальцем. І потім я беру і отак от зливаю.
оскільки краї гайвані, вони от такі, ви ніколи не опечетесь. І взагалі гайвань була придумана саме для цього. Для того, щоб ви не опікались, коли заварювали чай. Я знаю, що початківці чайні, вони трошки побоюються, що у них не вийде взяти, що у них все розілється. Не треба цього боятися, просто пробуйте. Це як тренувати будь-який рух. Спочатку він у вас виходить трошки якось так незграбно, але потім у вас все чудово вийде і ви чудово собі налієте чай. Тепер я думаю, що ви вже здогадалися, навіщо ж потрібна ця чабань. Бо знову-таки, коли ви, наприклад, наливаєте і у вас щось пролилося, це вам не хлюпає на стіл і у вас тут така калабаня з'являється, а у вас все лишається в піддоні. Тепер ви бачите, що я, наприклад, налила за краї. І в мене вже вода вилилася. Тепер я просто беру і всю воду виливаю туди вниз. Тобто це така посудина, чабань, де збирається вся вода. Чай, який пролився. І тому ви не маєте боятися, що ви щось перелєте, вилєте і так далі. Для того потрібна чабань. І тепер я беру і наливаю в піалку. І от в мене що лишається. Тепер давайте поясню щодо чахаю. Ще раз, це називається чахай, гондабей китайською. І це чаша справедливості. Що це означає? Значить, вона має кілька функцій. Перше, чому чаша справедливості? Тому що якщо, наприклад, я п'ю з кимось, наприклад, у мене є ще чайний друг, з яким я п'ю, от, наприклад, кіт. І якщо я буду просто так з гайвані наливати одразу в піалу, то за ті секунди, поки я лью собі, а потім я лью в іншу чашку, вам, можливо, це не дуже віриться, але настій змінюється. Тому що листя настільки багате, воно настільки просочене всіми цими аромамаслами, там різними мінералами і так далі, що навіть за секунду лишню контакту з водою вже більше їх викидається, оцих всіх речовин викидається, значить, в настій, і він вже змінює свій смак і свій аромат. І тому виходить, що це буде нечесно. У мене буде трошки один чай, а у кота буде трошки інший чай. І це несправедливо. І тому придумали отаку от чашу справедливості. Тобто я одразу все виливаю сюди, там настій ще змішується, і коли я наливаю в дві чашечки, вони будуть ідентичні. Це перше. А друге, ви бачите, що піалки маленькі. Гайвань, як я сказала, вона мінімум 80-100 мл. І, звичайно, вилити весь настій в піалку я не зможу. Це тільки якщо я візьму таку велику чашку, але ж тоді ви трошки втрачаєте якби purpose, втрачаєте цей первинний зміст того, що ви п'єте поступово і кожен раз насолоджуєтеся трошки іншим чаєм. Тому я спочатку все одно зливаю сюди, і потім я от вип'ю одну чашечку, давайте я трошки посьорбаю, потім я вип'ю іншу чашечку, і чай мій мене чекає. Лишати листя в воді, як ми робимо це в western style, я не можу. Ви, мабуть, згадаєте таку ситуацію, коли вам в кафе, ви замовили якийсь чай, вам принесли, як правило, він там скручений, ці листя в такому пакетику, вам, значить, залили, і ви там скількись хвилин, там 2-3 ви потримали, ви наливаєте собі в чашку, а потім, якщо ви не витягнете цей пакет, і ви ще лишите на якийсь час, потім чай буде дуже гіркий, він буде вже неприємний. І тому часто ви що, ви берете одразу, витягаєте пакет, і потім через який час там додаєте собі в чашку. Тому що якщо листя знаходиться дуже довго в воді, воно одразу, одномоментно викидає всі речовини, які там є, і тоді смак, він виходить перенасичений. Він дуже гіркий, він дуже сухий, він дуже терпкий, тобто він стає неприємним. А коли ви п'єте проливами, ви поступово кожного разу вивільняєте з цього листя все більше і більше приємних речовин. І от в чому взагалі суть гунфу-ча? В тому, що у вас, от можна сказати, що от у вас починається перша чашка, перший пролив, і у вас смак, аромат, він іде отак, він підіймається, є якийсь пік, а потім він поступово відходить. От, наприклад,
такий, якийсь візьмемо середній чай, я буду його пити десь 6 заварок в середньому. І це означає, що спочатку там перше коло у мене буде, він більш буде такий легкий. Потім я відчую сильніший його смак. Потім там все буде на піку, наприклад, смак і аромат. Потім він трошки буде втрачати. І потім вже з останньою, наприклад, чашечкою зрозумію, що все. Вже це листя віддало мені все, що воно могло. Отак от п'ється гунфу-ча. І тоді що? Я п'ю. Я, наприклад, наливаю ще один раз. Бачите? І потім знову все повторюється. Я заливаю, я наливаю і так далі. Я казала, що ще велика різниця між заварюванням Western Style та гунфу-ча є в сировині. І зараз вам поясню, що я мала на увазі. Чайна рослина – це Камелія сінентес. Вона є єдина. Є Камелія сінентес і є асаміка, це просто різновид, більш такий дикий. Але це все одно одна єдина рослина. Тобто з однієї оцієї рослини ви отримуєте всі оці чаї. І жовтий, і зелений, і білий, і пуер, і улуни, і всі-всі-всі. Така різниця в цих чаях тільки обумовлена обробкою і тим, яке листя береться для яких чаїв. Ферментацію, оксидацію і так далі. Це я потім вам розкажу в якихось інших відео. Для гунфу-ча береться дуже якісна сировина. Це фермерські чаї. Тобто ці чаї, які використовуються в чаюванні гунфу-ча, це фермерські чаї. Це не ті чаї, які, наприклад, беруться з таких величезних плантацій для Ліптона, чи там для Твін, чи для чогось іншого. Тобто це взагалі окремі такі чайні господарства, які виготовляють дуже якісне листя. Що це означає якісне листя? Це означає, що воно в собі містить неймовірну кількість всіх оцих мінералів та мікроелементів, ароматичних речовин і так далі. І саме тому що це листя таке багате всім цим, воно вам дозволяє отак от його заливати там 6 чи 9 чи навіть більше кіл, і ви отримуєте неймовірний смак, неймовірний аромат. І це такий у вас просто досвід. Це не просто взяти чашку і попити, це реально повноцінний досвід. Якщо ви візьмете, наприклад, чай, навіть листовий, я не кажу про пакетики взагалі, якщо ви берете листовий чай в супермаркеті, ви ніколи не зможете з ним зробити чаювання гунфу-ча, тому що це набагато гіршої якості сировина. І цей чай вам не дозволить навіть зробити другу заварку. Це, повертаючись до цього, що я сказала раніше, що в ресторані, коли ви один раз там заварили, попили, ви іноді просите, можна мені ще кип'ятку? І потім, друга заварка, так, можливо, ще можна попити. Але ви погодитесь зі мною, що втретє ви вже не отримаєте нічого. Це просто вже сміття. Ви просто маєте викидати це листя. Тому не думайте, що ви можете піти в магазин, купити якісь там, я не знаю, азер-чай, акбар-чай, будь-який чай, який ви купуєте, Ліптон, Ахмат там і все таке інше, листовий. І ви зможете зробити гунфу-ча. Не зможете ви зробити. У вас нічого просто не вийде. Тобто ви можете потренуватися, чисто рухи, так, як ви це будете робити. Але вам цей чай не дасть ніякого смачного та запашного, настою. Тому чаї для чаювання гунфу-ча не продаються в звичайних супермаркетах. В звичайних супермаркетах ви можете купити тільки чай, який можна заварювати Western Style або Grandpa Style. Все. Чаї для гунфу-ча ви купуєте в спеціалізованих магазинах. Це спеціальні магазини, які спеціалізуються на китайських, тайванських чаях японських. Або ви приходите в чайний простір, в Україні їх просто безліч, і там вам можуть порадити, вам порадять, що купити і так далі. Звичайно ж таки, тому що це сировина більш якісна, це зрозуміло, що вона коштує більше. Тобто чаї, які використовуються для гунфу-ча, вони мають набагато більший цінник, ніж чаї, які ви купляєте в супермаркеті. Це правда. Я зараз не буду заглиблюватися в розмах цін, бо він насправді дуже великий.
Я якось зніму інші відео про те, скільки взагалі коштує бути чайною людиною і так далі. Будуть такі відео, але зараз не про це. Я просто що хочу сказати, що китайське чаювання, гунфуча, це не просто попити чай, це не просто попити каву. Це дійсно лайфстайл. Не дарма у мене банер на каналі «Чаювання як лайфстайл», тому що це дійсно мій лайфстайл. І от люди, наприклад, які займаються кінним спортом, вони купляють обладунки, якісь спеціальні взуття, якісь там, всі ці предмети, які їм потрібні. Якщо, наприклад, людина там байкер, то вона купляє всі ці байкерські штуки, там дорогі шоломи, якісь куртки, там спеціальні перчатки, спеціальні там рукавиці і так далі. І так це коштує грошей. Звичайно, але це хобі, це ваш лайфстайл, це те, що вам приносить задоволення, це те, що вам дає якісь приємні враження, дає вам енергію і так далі. Отак от я можу сказати, коли ми будемо говорити про ціну цього чаю. Ще одна така ремарка. Коли ви п'єте Western Style або Grandpa Style, як ми пили чай? Згадайте в дитинстві, та й взагалі, як взагалі ви, звичайно, п'єте чай? Ви берете якийсь десертик, якісь там коржики, якісь цукерочки, і в прикуску, значить, з чаєм це їсте, правильно? Чи ви берете там бутербродик, чи сирок і так далі. І це нормально, в принципі, це ми так звикли. З китайським чаєм, коли ви робите гунфуча, прийнято не змішувати це з їжею. Чому? Тому що їжа, вона буде давати вам якийсь дуже сильний смак. І ви просто будете знищувати на 80% всього того неймовірного букету аромату, смаку, який буде вам давати чай. Це так само, це не так само, але це десь поряд. Коли ви п'єте чай з цукром, а потім без цукру. Можливо, тут є люди, які ще досі п'ють чай з цукром. Нічого не хочу сказати про вас поганого, але коли ви якийсь час п'єте чай без цукру, це зовсім інший експірієнс. Навіть просто чай з супермаркету. Ви просто повірити не можете, який у чаю справжній смак без цукру, без варення і без там ще чогось. От в гунфуча так само не прийнято змішувати це з їжею. Тобто ви або поїли і потім ви п'єте гунфуча, або взагалі це робиться гунфуча чаювання окремо між прийомами їжі. Іноді можна брати якісь малесенькі смаколики, але вони малесенькі і вони мають бути якісь такі більш нейтральні. Тобто ви можете взяти горішки і іноді там брати один горішок і там з чаєм. Але це не так, що ви взяли бутерброд з ковбасою і тут, значить, 10-річний шампуер п'єте, розумієте? Тому що це приблизно так само, як ви будете використовувати парфуми Chanel для того, щоб побризкати в вашій туалетній кімнаті. Це десь приблизно так само. Отак от. Я не кажу, що це добре, це погано, це просто такий стиль заварювання чаю, це такий експірієнс. І якщо вам це цікаво, то ви від цього кайфанете, якщо ви в це зануритеся. От, наприклад, зараз в мене друга заварка, і він стає міцнішим, він стає таким дуже насиченим, я відчуваю ще більше всі ці аромати, смаки і так далі. Тобто це реально вам приносить фізичне задоволення. Ще у чаїв гунфуча, оцих чаїв, які ви будете пити, ще є такий момент, як тілесні відчуття. Тобто, коли ви просто п'єте чай Western Style, вам може бути смачно, він може приємно пахнути, все. Ще він може вас зігрівати, так? Коли ви п'єте гунфуча, ви відчуваєте взагалі всіми своїми чуттями, скажімо так, ви перебуваєте от в цьому процесі, і плюс ще ці чаї дають тілесні відчуття. Це може бути або дуже сильне розслаблення, або якесь таке приємне паріння, коли ви трошки в такому медитативному стані. Це може бути дуже сильний енергетичний кік. Тобто це залежить, знову ж таки, від типу чаю і від вашого особистого сприйняття. Я про це буду розповідати в інших відео. Тепер дивіться, я вам показала, як заварювати. От до мене прийшла моя Лулу. Що таке? Вона любить показатися трошки.
Значить, я вам показала, як заварювати гунфу-ча. Ще раз хочу сказати, не бійтеся, що у вас не вийде взяти цю гайвань, що ви будете розливати. Просто берете і тренуєтеся. Без чого ви можете обійтися? Ви можете на перших порах обійтися без чабані, як я і сказала. Просто собі щось покладете, рушничок, там, якщо десь щось розілється, ви просто витрате. Чи ви можете підставляти якусь велику тарілку, плоску, і в ній робити? Це можливо, чому ні? В принципі, теоретично, ви можете обійтися без чахаю, якщо ви візьмете більшу піалу. Тобто, якщо немає у вас зараз чахаю, ви просто берете більшу чашку чи велику піалу і одразу зараз все зливаєте з гайвані. Ще раз нагадую, не можна тримати листя в воді, тому що просто ви будете переводити продукт і вам буде дуже несмачно. Тепер, ви побачили, що у мене тут є ще дещо. Я хочу вам ще дещо показати. Поки що відставимо цю мою прекрасну чабань. Ще хочу вам пояснити, чому, дивіться ще раз, чому я сьорбаю? Бо, можливо, хтось думає, що я не вихована. Коли ви п'єте чай гунфу-ча, сьорбати це правильно. От знаєте, як китайці, коли вони їдять там лапшу китайську, вони там прям затягують, і це нормально, це правильно. Коли ви сьорбаєте, дивіться, який в цьому сенс? Сенс в тому, що ви затягуєте чайний настій разом з повітрям. І всі ці речовини, які містяться в чаї, вони розносяться, не тільки потрапляють там на зони вашого язика, там на щоки, ви відчуваєте смак. А ще й ці аромамасла з повітрям, вони швидше і сильніше залітають вам до носоглотки, і ви набагато яскравіше відчуваєте аромат. Тому треба сьорбати. Але це не обов'язково. Коли ви зовсім на початку вашої подорожі гунфу-ча, ви можете, ще не придбавши гайвань, чахай і так далі, ви можете використовувати отаку штуку. Дивіться. Це такий чайник з кнопочкою. Якраз він підходить для заварювання гунфу-ча. Зараз я вам покажу, як це працює. Звичайно, це не так гарно, як це. Але, наприклад, я починала, ви бачите, це мій чайничок, бачите, він такий вже жовтий, бо там чай вже не відмивається. Я починала з нього. Я ходила в чайний клуб, там ми пили, звичайно, так, як годиться. Я якось боялася ніби до цього всього доторкнутися сама дома. Мені здавалося, що я це все принесу, і я не зможу нормально це зробити. У мене не вийде. Я щось порозливаю. Якось я боялася до цього підійти. Тому якщо у вас такі самі відчуття, це нормально. Але не бійтеся, ви можете одразу це все купляти. Це дуже просто. Я вам показувала, і ви зможете це все повторити. Але ви можете використовувати такий чайник. Я вам зараз показую, як він працює. Відкривається. Бачите, і там є така, значить, вбудована посудинка. Тепер, що відбувається? От у мене тут є чай, бачите? От є чай. Я беру, насипаю сюди чай. Тепер я заливаю окропом. Тут така ємкість десь, як в гайвані, десь 80 мл. Я закриваю. Бачите, що відбувається? Весь чай з листям, вода з листям лишається в цій вбудованій посудині, а отут порожня зона. І тепер, от пройшло там 2-3 секунди, що я беру? Тут є кнопочка. Я натискаю кнопочку, і настій зливається вниз. Тобто, ви бачите, що відбулося? Весь настій лишився тут, а листя лишилось там. Тобто, цей чайник вам забезпечує таку саму функцію, як гайвань і чахай разом. І все. І потім ви, будь ласка, можете брати будь-яку чашечку. У мене от є така. Це, до речі, вона важить десь грам 200 одна така чашка, тому що це залізні чашки, які ніколи не розіб'ються. Це в мене був такий подарунок від друзів. От. І все. І таким чином ви можете заварювати чай методом гунфу-ча. Це зручно іноді в якійсь подорожі. Наприклад, коли почалася війна, ми дуже швидко виїжджали з квартири, і, звичайно, що я не могла взяти там всі свої
чайні причиндалі, я взяла тільки чай, взяла от цей, значить, чайничок. І він мене дуже врятував. Тому не бійтеся і не соромтеся навіть почати з цього, а потім ви можете перейти до справжніх, до справжніх інструментів і елементів гунфу-ча. І не бійтеся починати. І ще хочу сказати, що гайвань не коштує дорого. Тобто вони всі робляться з порцеляни, бувають глиняні гайвані, але все ж таки класична – це порцелянова гайвань. І її можна там придбати десь там, не знаю, 20 євро, тобто там десь 500-600 гривень ви можете запросто придбати гайвань. Навіть отаку от простеньку, просто білу, але вони бувають дуже красиві, дуже різні. Не починайте з чайничків. Моя вам порада. Чому? Тому що чайнички – це досить коштовні посудини. Класні чайники, вони робляться з такої дуже теплотривкої глини, дорогої глини, і тому там цінник на чайнички починається десь там від $100 і йде до 1000. Тому повірте просто мені, що якщо ви тільки початківець, вам не потрібен чайничок. Купляйте гайвань, починайте заварювати, ви війдете в смак, а потім, повірте, ви вже почнете розрізняти різні чаї, ви зрозумієте, який ви любите пуер, і тоді потім поступово будете купляти чайнички, мати для кожного виду чаю свою посудинку і так далі. Але починайте просто з гайвані. В принципі, це все, що я вам хотіла розповісти. Я сподіваюся, що я вам дуже детально і дуже зрозуміло пояснила, що ж таке гунфу-ча. Тепер ви це все знаєте. Не бійтеся починати. Це дуже класно, це дуже прикольно, це таке дуже класне, дуже незвичне і дуже таке аристократичне, до речі, хобі. І почнете, і ви не вчуєтеся, як ви будете вже супер, як майстер все заварювати, будете розбиратися і будете вже там купляти собі фінські чайники. Дякую вам за увагу, я сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо у вас лишилися якісь питання про заварювання гунфу-ча, про якісь моменти, будь ласка, пишіть в коментарях, і з радістю вам відповім. А поки що все, я вам бажаю приємного чаювання і візьму цю чашечку. До наступного чаю.